Псевдомінери повертаються. В Одесі невідомий у чергове повідомив про вибухівку, тепер у будівлі мерії. Інформація про мінування надійшла до поліції вранці 19 листопада. З будівлі відразу евакуювали всіх працівників. На місці працювали вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група. Під час обшуку нічого вибухонебезпечного не знайшли. Особу, що надіслала повідомлення, розшукують правоохоронці. Нагадаю, що будівлю одеської мерії востаннє таким чином мінували у липні цього року.